15 москалів в Криївку завітали побухать. І кожен той пацан та й гасло партизан промовив без акценту разів 5. І цього досить, бо ласкаво просимо, на вході весело, сказав Петро. Вони зайшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Криївка як рентген, сканує кожен ген і зразу визначає, хто ти є. Чи зрадник, чи герой, чи просто геморой. Шукаєш на сідаліще своє ідентифікація, загрози нації і провокації, пролити кров. Свідомо йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Свербіли кулаки, насуплені такі, сиділи хлопці вже години 3. Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирою поліз до пацанів, пішло-поїхало, щелепу вдихало, та досі приводу ще не було. Якого йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Коли вже їхав дах, розвіяв весь напряг, завзятий наш поліський рок-н-рол. Мурашки задули тер'єри, на напором драйву придонанін, зірвав допаний штурму і накидав королін. І хорободами, столами, сходами, дружною рукою тримати сипать весло. Зарулюй теж туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Вас не чути! За неньку можуть вивернуть нутро. Останній раз! За неньку можуть вивернуть нутро. Молодці.